Сергій намагається привести свою квартиру до ладу. Його житловий будинок пошкодила вибухова хвиля від прольоту російської ракети в ніч на 20 липня. Чоловік зізнається, обстріл пересидів вдома. Як всяка нормальна людина, в 3 часа ночі всі сплять. Але ж була тривога. Ну ти що, вона що, перша чи тривога? Вона кожен раз тривога, все время бігати по неї. Не біжить в укриття ховатися і пані Наталя. Передусім тому, що не уявляє куди. Рядом укритті у нас теж ні. Поруч укриттів у нас немає, тільки в Магелані, але туди, кажуть, не пускають. Рядом в домі в 15 там... Поруч в будинку 15, де було колись укриття. Коли-то укриття, навіть убежище. Навіть бомбосховище, але воно закинуте. Там каналізаційні стоки. Там каналізаційні стоки. На цей мікрорайон лише одне сховище в школі та два укриття в житлових будинках. Їдемо на вмання в одне з них. Зробили таку лавку з поламаних дверей, принесли зі смітника такий рулон. Олена Володимирівна згадує, трошки прибрали, принесли тумбу, ковдри, лампочку. З сусідами тут сиділи ще на початку повномасштабного вторгнення. Зараз тут ночують безхатьки, а відповідає за приміщення керуюча компанія. Навіть в очі не бачила цього підприємства. Місто для людей, але ми ніколи нікого не бачили, хто тут керує. Хоч би в обличчя когось впізнати. Далі їдемо перевірити укриття на іншому кінці міста. Під час тривоги на наше прохання нам відчинили двері укриття на території дитсадка. Тут все, що ми могли зробити, ми зробили. Це найпростіший сховок. Є декілька лавок, світло, вода, два виходи. Але якщо вірити онлайн-карті укриттів, тут мало б поміститися більше тисячі людей. На початку війни у нас приходило дуже багато мешканців нашого району, але вони були не в цій кімнаті, а було в іншому місці. Зараз там зроблено для дітей дитяче укриття, а цю кімнату ми виділили. Рік назад, як користувалися люди тим нашим старим сховищем, а так до нас не ходять люди. Сховище настільки в жахливому стані, розповідає пані Людмила, що безпечніше пересидіти обстріли вдома, а ще й бігти вночі неосвітленими вулицями страшно. Вдома, коридор, правило двох стін і все, тому що навіть коли починається обстріл, ніч, темно, мені здається, що нам перебігти по діагоналі від Чкалова до бомбосховища, ми навіть не встигнемо, якщо щось і буде, і це, мабуть, небезпечно. Якщо тривога застала в дорозі, то єдиний спосіб сховатися – зупинки, укриття. Адже в Миколаєві немає ані метро, ані підземних паркінгів. Ці споруди є з бетону 40 см товщиною як стіни, так і стеля. Вони мають два входи, а також два виходи, які розташовані в різні сторони від нього. Такі споруди ставлять від захисту від уламків або там касетних снарядів. Аби населення півмільйонного міста забезпечити необхідною кількістю захисних споруд, роботи тривають, запевняють відповідальні посадовці. На онлайн-карту нанесено більше 200 сховищ та укриттів. Нині обстежують підвали багатоповерхівок, якими б можна було цей перелік доповнити. Було обстежено 55 підвальних приміщень. На жаль, ні одного з них не відповідає вимогам. Зараз проводиться робота по дообстеженню ще 38 підвальних приміщень. За підсумками цього обстеження буде прийнято рішення щодо можливості їх використання для укриття населення та можливості проведення там ремонтів. Зараз в миколаївських багатоповерхівках 72 укриття. Половину з них відновлять за допомогою міжнародних партнерів. Ось одне з відновлених сховищ. Ось туалети наші, потроху прибираємо. Їх дві штуки у нас. Вони не працювали, ви ж бачите, ось надписи не прибирали. І ось вони зараз. Працюють ці туалети, де люди можуть сходити. Є раковини, де можна помити руки після туалету, вони теж працюють на стані. В бомбосховищі старенького будинку відремонтували санітарні кімнати, замінили електродроти, зробили аварійне світло, облаштували зону для відпочинку. Місцеві кажуть, самі користуються своїм підвалом та пускають сусідів. Коли лунає сирена, люди можуть спуститись з захисного споруду. Тут є все необхідне для того, щоб тут перебувати. Є водопостачання, водовідведення, є ліжка, де вони можуть перебувати довгий час.
Цього року 50 мільйонів гривень виділили департамент житлово-комунального господарства для ремонту підвальних приміщень. Стільки ж коштуватиме облаштування укриттів в дитсадках та школах. Червоний Хрест обіцяє дати 400 тисяч доларів на ремонт підвалів в медичних закладах. А от щоб закрити повністю цю проблему для Миколаєва, переконані в управлінні з питань надзвичайних ситуацій, має бути державна програма. Марина Михайловська, Олексій Уманський. Подробиці. Телеканал «Інтер». Марафон «Єдині новини».